Буржуйки для ЗСУ виготовляють Сергій та Юрій Коваленки. Юрій – бджоляр. Від початку повномасштабного вторгнення допомагав армії, передавав військовим мед. Каже, сезон закінчився, а бажання допомагати ЗСУ – ні. Сів, листаю, що потрібно для ЗСУ. Побачив, хлопці виготовляють буржуйки. Заїхав на металобазу, купив перший бойлер, привіз, батькові показав. Кажу, підійде, можна з нього зробити. Батько, як сварщик, подивився, каже, да, підійде. На наступний день ми заїхали на металобазу, щоб заказати у них, а до них привезли 12 бойлерів. Батько Юрія, Сергій Коваленко, все життя працював зварювальником, тож на пенсії залюбки застосовує свої професійні вміння. Виробництво розгорнули прямо на подвір'ї. За понад місяць разом з сином виготовили вже зо 30 буржуйок для захисників. У нас воно йде комплексно, ми зразу наставили їх і пішли одну операцію. Сразу одну, потім другу починаємо, і в нас воно так швидко йде робота. 3-4 штучки за день. Такі буржуйки зручні у використанні, а ще їх легко транспортувати. Ця буржуйка є для обігріву приміщення. На ній можна обігрівати приміщення. Та, ми варили такі тримачі, щоб щось можна було поставити, посушити. Можна вставити якусь штуку, там повісити якийсь одяг, посушити. Свій вклад у добру справу зробив і 8-річний Сашко Коваленко. Каже, допоміг коштами, бо дідусь та батько зварювальний апарат йому поки що не довіряють. Тато віддавав на бойлера 300 гривень. Ага, а звідки в тебе? Та собирав ще літом. Буржуйки для військових потрібні на всі напрямки, розповідає волонтер Олександр Кришко. Їх відправляють на фронт щотижня. Втім, для виготовлення груп потребують матеріалів. Підходять старі бойлери, порожні газові балони, електроди та метал. Листовий метал дуже треба, тому що з листового можна і варити безпосередньо самі в ці пічки, але він так само треба для супутніх якихось робіт, там дверці зробити. Охочі допомогти волонтерам можуть звернутися за номером, що на екрані. Юрій та Сергій Коваленко переконані, наступної зими буржуйки їх виробництва вже не знадобляться, а цьогоріч виготовлятимуть їх, поки матимуть матеріал. Анна Гончаренко, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN.